Викрадення людини просто на вулицях міста. В день 23 квітня на проспекті Соборності у Луцьку, неподалік від торговельного центру, троє зловмисників напали на чоловіка. Вони швидко накинули на його голову мішок, заштовхали до багажника автівки «Мерседес» і поїхали. Продавці магазинів, що знаходяться поблизу, розповідати про інцидент відмовляються, мовляв, страшно за свої життя. Одна з продавчинь не на камеру зізнається, викраденого добре знала в обличчя, він був її постійним клієнтом. Продавці ж першими і викликали поліцію. Правоохоронцям вдалося перехопити автівку із правопорушниками менше, ніж за годину. Зловмисників затримали менше, ніж за годину. Троє з них – жителі міста Києва, один – лучанин. За фактом викрадення людини розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Це стаття про незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Згідно з нею, зловмисникам загрожує до 5 років позбавлення волі.